Запрошую вас на свою кухню, бо я готую хліб в рукаві та бабагануш і ділюсь з вами рецептом. Для початку замішуємо тісто на хліб та даємо йому підійти. Обминаємо тісто, додаємо за бажанням насіння, квітові ложки, формуємо хлібчик та робимо на ньому надрізи. Відправляємо в рукав для запікання та переходимо до баклажанів для бабагануша. А це Dual Cook Steam від Samsung. Тому готую дві страви одночасно. Верхня і нижня зони працюють окремо, тож можна готувати на пару та запікати. Температура і аромати не змішуються. В цій духовій шафі продумано все. І стильний вигляд, і як плавно все працює. Поки страва готується, я відпочиваю, бо запустити і керувати духовою шафою можна за допомогою застосунку SmartThings. Коли хлібчик стане рум'яним, а баклажан м'якеньким, дістаю все з духової шафи і просто запускаю режим піролітичного очищення. Духова шафа зробить усе сама. Завершуємо приготування нашого весняного сніданку та перебиваємо усі складові бабагануша в кутері. Гарненько викладаємо, прикрашаємо і смакуємо з тепленьким свіжоспеченим хлібом.